справді мисливська порода собак – це лягаві. Вони відомі своєю спритністю та чуйним нюхом, а також здібностями швидко наздоганяти свою здобич. Ці пси спортивні й розумні, до того ж потребують постійної зайнятості. І зовсім не важливо, чи то ігри на галявині, або ж просто спілкування з людиною. Байдикувати лягаві зовсім не вміють, тому що можуть швидко занудьгувати і навіть стати некерованими.